На Рівненщині триває операція «Мак». У цей період правоохоронці шукають нелегальні посіви маку та конопель, а також перекривають канали надходження наркозасобів до споживачів. Працівники сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Рівненського міського відділу міліції вкотре попереджають мешканців обласного центру. Законодавством передбачено адміністративна та кримінальна відповідальність за незаконне вирощування нарковмісних рослин, а саме штраф або обмеження волі до 3 років. У разі виявлення незаконного вирощування нарковмісних рослин чи посівів на присадибних ділянках, де користуючих кущів конопель, просимо громадян телефонувати на лінію 102 чи за телефоном 679-401-679-402. Дані заходи триватимуть в області до 26 вересня.